8-го на годиннику в ефірі. Новини «Поділля Центр». Для вас працює Світлана Русіна. Вітаю. Запобіжний захід тимчасово виконуючому обов'язки начальника відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції області обиратимуть сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді. За словами прес-секретаря прокурора області Оксани Грелі, прокурори проситимуть суд взяти поліцейського під варту на 2 місяці. Час розгляду справи наразі не призначили. Як повідомила прес-секретар управління СБУ України в області Людмила Рябчук, впродовж квітня-червня цього року посадовець отримував кошти від підприємців за патрульний супровід вантажівок. Вартість безперешкодного перевезення однієї машини становила до 5 тисяч гривень. Затримали чоловіка 25 червня у службовому кабінеті під час одержання ним 3 тисяч гривень. Правоохоронцю оголошено про підозру в одержанні службовою особою неправомірної вигоди. І сьогодні у Хмельницькому відбудеться презентація нової книги письменника Павла Гірника «Вибране». Зустріч з читачами запланована на 11-ту годину в обласному літературному музеї. На 370 сторінках поетичного збірника автор умістив 10 книг. Мабуть, давно йому треба було видати таку книжку, щоб зібрати найкращі його речі, хоч важко її вибрати з його творчості найкраще, бо в нього все вагоме, все просякнуте такою болем душі і відповідальністю за слово і глибиною слова. «Вибране» – це складається з його творчості, яка увійшла в невелику кількість книг, десь близько десятка, але книги його вагомі і, повторю, очікувані читачами. Перша туристична марка з'явиться у Хмельницькому всередині липня. Про це повідомив один з ініціаторів її створення Юрій Даценко. На марці буде зображене Олексіївське реальне училище, у приміщенні якого нині знаходиться Хмельницька міська рада. Що таке туристична марка і для чого вона обласному центру, дізнавалася моя колега Ольга Місміянова. Це проект першої туристичної марки Хмельницького із зображенням Олексіївського реального училища. Туристичні марки – це сувеніри з дерева, які різняться один від одного об'єктами, що на них зображені. Ідея туристичних марок виникла 20 років тому у Чехії. Два скаутських керівники, аби діти краще запам'ятали мандрівку, виготовили дерев'яні кружальця із назвою місцини, куди планували потрапити. Діти мали отримати ці кружальця по прибуттю на місце. Але коли прибули на місце, побачили, що усі кружальця розкупили туристи. Ідея дуже швидко поширилася по світу. Сьогодні туристичні марки популярні у 20 країнах. Чим цікаві особисто для мене ці марочки? Тому що на них зображені нетривіальні туристичні об'єкти. Особисто в нас така от дуже цікава марка – це село Монастирок, скельно-печерний храм 9 століття. Село Монастирок – це Тернопільська область, поблизу річки Серед, на височенній кручі над цим село. Ну, дуже малесеньке, там польова дорога, коли, наприклад, не сезон, туди, напевно, дістатися взагалі неможливо. Ми туди дісталися, хоча їхали мотоциклом, дуже боялися за власну техніку, але тим не менше дісталися, абсолютно не шкодуємо, ми там переночували, там чудові краєвиди. І, ну, майже аналогічна історія пов'язана з кожною маркою. Юрій Даценко – мандрівник, подорожує із дружиною Катериною. Зараз у їхній колекції 101 туристична марка. А почалося усе 3 роки тому з весільної подорожі до Сатанова, де вони придбали свою першу марку. Це не лише колекціонування, це ще якісь приємні спогади. Тому що це таке своєрідне полювання за кожним сувеніром. Створення марок взагалі ведеться руками ентузіастів. Тобто немає якогось там централізованого фінансування чи ще щось. Просто туристи, які знають якийсь цікавий об'єкт, пропонують свою версію. Можливо, там збирають гроші самі самотужки, наприклад, на свою першу марку. Я особисто, це Сутківці, я особисто сидів у центрі міста на Проскурівській, роздрукував собі там кілька роздруківок, щоб розказати людям, що це таке, і збирав гроші. Кожна туристична марка має власний оригінальний номер. Серед звичайних туристичних марок є преміальні. Перша наша преміальна марочка, вона нам подарована за першу нашу зібрану десятку, власне, з міста Львова. Преміальна марочка, її купити не можна, вона вручається тільки за зібрану десятку і за відіслані від різні купончики, ззаду кожної марочки він є, тобто відсилається в офіс
власне, туристичних марок у Львові. І дарується преміальна туристична марка, на котрій зображений об'єкт, котрого більше не існує. Марки виготовляють у центральному офісі міжнародного проєкту «Туристична марка» у чеському місті Римаров. Найближчим часом Херсон планує виготовлення двох марок. Чернігівська область виготовляє нову марку. Ще Київська область, місто Ірпінь, виготовляє три нові марки. Львівська область три марки виготовляє нові. У цьому списку і Хмельницький. Це буде 10-та марка. Відповідно, у Хмельницькій області вже буде 10 марочок і буде привід зробити преміальну марочку, де я особисто, якби колекціонери, які мене підтримують з Хмельницького, ми б дуже раді були побачити там вже не існуючий наш костел Святої Анни, зображення котрого є, гарні фотографії є збережені. Ну, на жаль, цього костелу вже не існує. На тепер Україна має більше як 500 туристичних марок. Ольга Нісм'янова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. І на цей момент це остання новина випуску. Для вас працювала Світлана Русіна. Побачимось.